Коротше, трохи до наших внутряків повернемось, тому що є такий був Василенко, це держексперт Міністерства освіти цілого. А? Я не знаю, хто це, його... я прочитав у версії. Та я ось щойно побачив в Міністерстві освіти, там міністр сам відреагував на цю ситуацію, звільнили цього Андрія Василенка, тому що треба цей нешановний пан, як його звати? Його треба сказати. Його звати зараз, я просто... Андрій Василенко. Андрій Василенко, я зараз кину, щоб на ТР показати його табло. Ну, в смислі, портрет. Зараз все, побіг, поставив. Коротше, це падло висловлювало антиукраїнські гасла в мережі, висміював публічну незалежність України і похвалив радянську окупацію Литви, так? І дисциплінарне провадження зі свого боку Міністерства освіти України розпочало, і сьогодні реакція була така, що звільнили ось це хуйло це. Наказ про звільнення Андрія Василенка підписано. Від завтрашнього дня він більше не обійматиме жодної посади в Міносвіти. Таке рішення ухвалено за результатами дисциплінарного провадження, яке ми порушили в міністерстві напередодні, заявив Оксан Лісовий, міністр освіти та науки України. Якщо людина, це вже для мене... Це молодець, то треба фільтрувати так всіх до того, як вони відкривають свій вербальний отвір. Я от зайшов на новинарню, там ця новина за 23 серпня, насправді. Ні, 28 серпня поточного року. От портрет його вже Георгій Васильович показав. Український державний службовець, державний експерт Міністерства освіти та науки України Андрій Василенко на своїй фейсбук-сторінці поширив меседжі російської пропаганди, поставивши під сумнів доцільність проголошення незалежності. Далі мовою оригіналу, щоб ви розуміли. 17 марта 91 года проходил референдум, на котором мудрый и волелюбный украинский народ, который спал, видел, как покинуть проклятый совок, вы только держитесь, держитесь, проголосовал за сохранение СССР как обновленной федерации равноправных суверенных республик за 70%. Про этот референдум сегодня говорят мало, потому что рушится миф про поспоконвечную волелюбность. А что ж за украинец без споконвичной волелюбности? И так, как видим, наши папы, мамы, детки, бабки не спешили срывать со всего, что под руку попадется постылый серп и молот. Тем не менее, вопреки волеизъявлению мудрого и волелюбного украинского народа 24 августа 1991 года, Верховный Совет УССР принимает акт провозглашения независимости України. Далі я не буду вже цитувати його. Справа в тому, що він пісюн газірований, цей Василенко. Судячи з його табла, він молодший за мене. Ну, тобто мені 50 років, а цьому, ну, може там 30. Тобто, а українській незалежності 32 роки. Якби це хуйло знало, як відбувався той референдум березневий в Радянському Союзі, і що інших результатів бути не могло, причому, що Україна виставила своє питання. Абсолютно своє питання, про тому що була ухвалена декларація про державний суверенітет, яка передбачала, слухай, Василенко, слухай, я тобі лекцію читаю, поц, з щоденником завтра з мамою, типу, і батьком до завуча, до директора школи Скрипіна, ясно? Так от, в декларації про державний суверенітет України 16 липня, яка була ухвалена 90-го року, було написано чорним по білому, що декларація є підставою для укладання союзного договору. І, власне, це зруйнувало сам процес підписання союзного договору, тому що все, що було укладено в декларації, суперечило самому союзному договору. Тобто Україна не могла підписати той союзний договор, який, або договір, який виніс Горбачов. Тому що декларація передбачала створення національної валюти, громадянство, верховенство законів України над загальносоюзними на території України, створення власної армії. Це все передбачалося декларацією про державний суверенітет Української Радянської Соціалістичної Республіки. І Кравчук, він от, в принципі, він лавірував, тому що буквально переворот цей ГКЧП стався 18 серпня, а 19 мало відбутися підписання союзної угоди. Але Україна не збиралася її підписувати, це мало відбуватися в Новоагарьово, де от Горбачов тягав всіх і переконував лишити Союз. І остаточно, Україна поставила вже цвях, вбили останній цвях 1 грудня на референдумі, а 25 грудня Горбачов склав з себе повноваження, ну і, власне, відбулися
відбулася денонсація союзної угоди в складі України, Росії, Білорусі, які є були засновницями, якщо так можна сказати, більшовицькі країни, тобто республіки, засновницями Радянського Союзу. Так що Василенко дав байоб. Андрій Василенко, він просто, я не знаю, як він працював в Міністерстві освіти та науки. Я без базових знань, історичних, це просто історія, я нічого тут не вигадав. А в Радянському Союзі в березні по-іншому не могло бути, тому що була жорстка цензура, не було ніякого вільнодумства. Якби він хотів знати цей Василенко, то Україна була таким радянським заповідником. Ти підводив голову, і тебе просто ти міг дістати кийком по голові і так далі. Хочу нагадати про революцію на граніті. Вона не взялася ні звідки, але це вже була осінь. Це вже пізня осінь була, коли студенти голодували і вимагали, в принципі, це перший Майдан. А в 91-му році, вже в березні, так, був референдум. Але все одно Україну душили, просто душили, як Радянську Республіку. Вище керівництво в особі Комуністичної партії України, тобто Щербицького. Був Івашко, був Кравчук, Валентина Шевченко. Кого ще назвати Андрію Василенко? Нехай піде, почитає просто підручник з історії. Доповідь закінчив. Я, коли я людина, це вже для мене, знаєш, як якась таке, ну, ти багато там читаєш повідомлень, зрозуміло, і всі люди, які налаштовані проти України, вони здебільшого виявляються російськими агентами. Оце падло, яке має піти за руським кораблем, зрозуміло, так, він має також і під слідством побувати, на допити походити. Як на мене, оціночне судження, аби його перевірили на причетність до російських спецслужб. І, ну, інших варіантів немає, тому що якщо це падло публічно далі буде висловлюватись, ну, треба йому просто заткнути рот. І це можуть зробити наші правоохоронні органи і спецслужби, які працюють, в принципі, над такими персонажами, наприклад. От. Але менше з тим, оскільки в нас у Верховній Раді сидить ще піво ПЗЖ колишнє, то й, можливо, більше, то тут я не знаю. Де Шуфрич? Десь недопрацьовують, очевидно. Де Шуфрич? Де Бойко? Де Шуфрич? Де Бойко? Підкажіть, може, вони хтось в Берліні переховуються, то я прийду до них в гості, поки в мене є час. Чуєш, тут я читаю чатик і кажуть, да. Алекс Діметал у Севастополі, схоже, знов гучно. Ну, щось ми випустили, треба промоніторити. Є новини, зараз офіційно вже повідомлено, що додатково пошкоджено два патрульні російські кораблі проєкту «Василій Биков». Це повідомлення від Страткому Збройних сил України, ось щойно воно майже з'явилося. Сили оборони завдали удару по двох патрульних кораблях проєкту «Василій Биков» окупаційного флоту Росії в південно-західній частині Чорного моря. Є певні пошкодження, ну а перед цим... Так, я докажу зараз, тому що перед цим було повідомлення від московитів, там заявили, що про атаку Збройних сил України на малий катер, корабельний катер, ракетний катер, перепрошую, і Мінтерору стверджує, що це була атака надводного безпілотника, і нібито вони його знищили. Але ми бачимо, що підбито, як стверджують в офіційному повідомленні, Страткому ЗСУ підбито два катера «Василій Биков». Катера